Ще одна категорія особлива – це студенти. Серед тих, кого можуть призивати до війська, це також і вони. Вони мають право на відстрочку від мобілізації лише на час навчання. Коли студент вступає після закінчення коледжу до університету, після закінчення бакалаврату до магістратури, після отримання вищої освіти до аспірантури та перед вступом на докторантуру, його все одно можуть призвати в армію. А також зауважимо, що повістку можуть отримати ті студенти, яких відрахували із навчальних закладів.